Майно ОПЦ передати державі. Право Кременецького Свято-Миколаївського собору 20 квітня мали б розглядати у суді. Але у сторони відповідача, адвокатів релігійної громади УПЦ в Кременці, виникли сумніви щодо об'єктивності головуючого судді. Будь-який суддя, щодо якого є обґрунтовані підстави побоюватися браку безсторонності, має бути відведений. З наведеного слідує, що відводу, самовідводу підлягає суддя не лише у разі існування фактів, що свідчать про його упередженість, але й у тому випадку, коли у стороннього спостерігача могли б виникнути сумніви в неупередженості судді. Таким чином, якщо головуючий суддя або члени його сім'ї є прихильниками Православної Церкви України або приймають участь у богослужіннях, які проводяться Православною Церквою України, це автоматично виключає його безсторонність у цій справі. Відтак адвокат вважає, що суддя має бути або атеїстом, або ж неупередженим в питанні релігій. В іншому випадку він має оголосити про самовідвід. А якщо він вважає, що на території України має бути одна канонічна церква ЦПЦУ, це безумовно вже не об'єктивний, це не безсторонній погляд на речі. Нагадаємо, Свято-Миколаївський собор орендував приміщення на території Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Термін договору вийшов, тому представники заповідника звернулися до суду із позовною заявою, щоб повернути собі приміщення Миколаївського собору з келіями, адже це пам'ятка архітектури національного значення. Стосовно останнього, адвокати теж мають зауваження і запитання, але наразі суддя оголосив перерву до 24 квітня.